Вони постійно Севастополь здавали, причому по-підлому здавали. Для Російської імперії ми були розбойниче гніздо, як логово розбойників, яке треба швидко змести. Поразку завжди треба на когось списати. І от в когось звинуватити. Що вона означала для Криму? Якщо вони лишаються на своїй землі, як їх потім назвуть? Колаборантами. А чи ми розуміємо масштаб його спадщини? Ага, давайте і ми собі будемо щось реформувати. Одна з найсміливіших його ідей стосувалася жінок. Який би каток тоталітарний не проходив, але воно живе. Ідея не згасне. Я називаюся Ескендер. Я сьогодні в футболці з найвідомішим кримськотатарським просвітником Ісмаїлом Гаспринським. І почуваюся як на іспиті з історії. До речі, іспит з історії я склав у школі на 3, тому що там вчитель був прихильником зовсім іншої історії, але тут часи були давні, не про це зараз. Сьогодні навпроти мене прекрасна гостя. Якби я складав іспит їй, я би склав теж, мабуть, на 3. Неправда. Пані Світлана Каюк, кандидатка історичних наук, доцентка кафедри історії України. Правильно сказав? Правильно, дякую. Відразу скажу, що ви б склали на відмінно, тому що я завжди любила і люблю дуже цікавих і неординарних студентів. Це, до речі, подкаст «Співострів». Співострів, який треба знати, щоб зберігати. А говоримо ми сьогодні про, власне, Ісмаїла Гаспринського. Це кримський татарин, який повірив, що освіта, знання та нові ідеї можуть змінити долю цілого народу. Спробуємо з'ясувати, в чому полягала його спадщина і чому про неї так важливо говорити сьогодні. Пані Світлано, 1783 рік. Анексія Криму Російською імперією. Як виглядав цей перехід до нового життя для звичайних людей? Чи їм стало справді краще, як малювала Російська імперія? Готові до нестандартних відповідей. Тільки для нестандартних. Значить, перше, те, що ми зараз будемо говорити, ми будемо говорити без голосу цих людей. Ми будемо говорити про них, без них. Ми так звикли. Тому що все, що ми можемо знати і на підставі чого реконструювати всі ці події, це події, які зображені імперцями, тобто з іншого боку, не з боку кримських татар. Ті, хто анексував, ті, хто завойовував. Ті, хто завойовував. Навіть якщо ми підемо в османські джерела, історик має йти в джерела і чути голос тої доби. І ви не почуєте голосу ані просто кримських татар, ані навіть Шагін-Гірая і його найближчого оточення. Мінімальні краплі документальних джерел ми маємо, але ми до сих пір не маємо такого поставленого питання, а як Шагін-Гірей сам до цього ставився. Я намагалась трошки подивитися на різні джерела і зрозуміла, що з того, що ми маємо на сьогодні, ми можемо тільки якісь фрагменти. Ми можемо зрозуміти, а як вони ставились до того, що переселяють християн, і це підриває економіку Кримського ханства. Погано ставились. Еліта Кримського ханства відразу дуже погано і сказала Шагін-Гіраю, що ти на що погоджуєшся? У нас зараз грошей в Криму не стане. А Шагін-Гірай, давайте пояснимо, що це останній кримський хан, який практично ставленик Російської імперії, і зазвичай його образ є таким, що він був спеціально поставлений для того, щоб призвести до цієї анексії, маріонетка і так далі. Але знов-таки це загально поширений образ, який ми зробили на підставі аналізу російських джерел. Або навіть, якщо ми будемо говорити, то ми побачимо османські джерела, але вони так само зверху і сторонньо. Вони не говорять від самого Шагіна-Гірая. Єдине, це
звернення зі скаргами, з проханнями. Їх крапаль, їх немає. Ми ж не забуваємо, що, припустимо, архів Кримського ханства, його не існує. Попередньої доби він був знищений самими росіянами ще всередині 18 століття, коли туди вперше під час російсько-турецької війни 1735-39 років вдерлися росіяни. Вже тоді перше, що був пограбований, поруйнований Бахчисарайський палац, спалений архів. Так ми не знаємо попередньої ранньої історії Кримського ханства. Значить, відповідно, все, що ми будемо далі, ми будемо по всіх інших документах, по крапалечку збирати, але до сих пір, принаймні я не бачила такого дослідження, де би було поставлено питання з любов'ю або, знаєте, з намаганням зрозуміти самого Шагіна Герая. Це дійсно така драматична постать, яка багато чому вчить, особливо з позиції теперішнього дня, коли мова йде там про співпрацю, про колаборацію і так далі. І це показовий приклад того, як не треба робити, бо інакше тобі все одно буде те, що буде. Те, що було, те, що було вже 100 разів до того в історії. Але, звісно, що у нього були якісь там сподівання, це якщо говорити про еліту Кримського ханства. В еліті Кримського ханства є карачібеї, є ширіни. І ширіни, ми знаємо, пішли на співпрацю. Це така рада кримської еліти. Пішли на співпрацю з Російською імперією. І потім, і врешті-решт вони потім стали ширінськими. І вже саме це прізвище говорить про те, що у них все вдалося в плані імперського життя і кар'єри. Правда, скажу вам чесно, колись я була наскільки здивована, я була в Єрусалимі, є така Олександрівська Слобода, це такий центр російського православ'я імперського. Там навіть я була, це вже було 2010 роки, і там ходили такі, знаєте, медсестри Першої світової, так вони були вдягнуті. І меморіальні дошки, і була такий куточок тим, що загинули в Освенцимі. І я побачила там меморіальну плиту, на якій було написано Ширінський. Уявляєте, як доля доганяє? Ого. От що ти зробиш? Уявляєте? Тобто ти намагаєшся десь сховатися, уберегти там своїх дітей, але коли починаються величезні геополітичні конфлікти, суви, це не вийде. Як би ти не загравав з імперією, тобі здається, що у тебе вийде. От ні в кого не виходило, але ж ти ж такий талановитий, ти ж такий освічений, ти все десь скрізь вчився. І от тоді ким ти будеш? Це про Шагін Герая зараз. Да? Ким ти будеш? Ти будеш героєм власного народу, ти будеш власником, ти будеш нікому незрозумілим реформатором, ти чи врешті-решт відчуєш свій власний народ. Після 1783 року, звісно, що життя в Криму для кримських татар з кожним днем, роком і десятиліттям, це такий процес довготривалий, стає гірше. Це очевидно. Це от російська влада, яка казала, що освоїли Крим, і це означало, як зробити Крим менш кримсько-татарським, в першу чергу? Так. Це безсумнівно так, але знов, я попереджала трошки, що буде по-іншому, я ставлю всі ці події в ряд. Ми ставимо таку хронологію. 1783 Росія, Крим, 1794, здається, Наполеон в Єгипті. Угу. І початок європейського завоювання мусульманського світу. Всього мусульманського світу. І тоді виходить, що це пілотний проєкт від європейських династій, завоювання Криму я маю на увазі, пілотний проєкт від європейських династій по заходу в мусульманський світ і початку творення нового колоніального світу. От таких великих імперій. І тоді, якщо вам дуже хочеться, щоб прям Росія погана, нам, звісно, зараз дуже хочеться її демонізувати, але а що таке Росія часів Катерини II? Я думаю, що ми до сих пір не знаємо правди. Ми думаємо про Російську імперію так, як їм хочеться, росіянам, щоб ми про них думали, весь світ про них думали.
Але ми маємо розуміти, що в другій половині XVIII століття, коли Екатерина II, вона є довга, з 1762 по 1796, вона є Софія Фредерік Ангельцерська. Що це означає? Це її ім'я справжнє. Вона німкеня. Німкеня, так. Вона німкеня, це її справжнє ім'я. І це кінець справжньої династії Романових. Хто ці люди, які керують Російською імперією? Що вони бачать в Російській імперії направді? Що є таке Російська імперія? Ого. От я думаю, я собі відразу сказала, можна я буду по-іншому? Тому що я сама постійно думаю над тим, що скільки ми всього не знаємо і як нам по-новому треба ставити питання. І тоді, значить, російські війська заходять. Ну, це завжди дуже страшно. Коли приходить інша окупаційна влада, ми можемо 100 зараз перегуків робити, ми маємо це власні очі бачити. Навіть коли заходять ті люди, які говорять мовою, яку ти розумієш. В Херсон зайшли росіяни, і що? Вони до сих пір готові жити під бомбами, але тільки щоб не було окупації. А тоді ви уявіть собі, що заходять абсолютно інші люди, які говорять іншою незрозумілою мовою, а кримські татари взагалі не розуміють, що вони це. Нічого, жодного слова нема, за яке вони можуть зачепитися, щоб вони його розуміли. Правильно? Абсолютно інша мова, неспоріднена мова. Абсолютно інші, які, от я ж кажу, що це пілотний проєкт, вони не розуміють, що таке мусульмани. Вони потім підуть на Кавказ, вони потім підуть в Туркестан. Це було перше. Вони абсолютно не розуміють. Але що вони роблять? Вони роблять, знаєте, що те саме, що потім будуть робити всі класичні імперії. Британська, французька. Колонізувати, так? Колонізувати і відшукувати там рештки своєї цивілізації, яка там начебто існувала. Грецька. Грецька. А кримські татари, це зверху тут фон, він заважає. Класична історія, правда? Українці зараз теж заважають. От якщо би... І вони заважають. Значить, треба, щоб їх не було. Треба створити такі умови, щоб їх не самі було. повиїжджали, щоб їх не було. А там руїни Херсонесу. І розказуєш, що хочеш там про той Херсонес. І тоді вони там, де були Херсонес, значить, чим воно перекривається? Севастополем. Правильно? І це вже буде, от я обожнюю просто цю страшенний якийсь, я не знаю, де вони його взяли, цей вислів про те, що, значить, Севастополь, як вони так кажуть. Город русской славы. Город русской славы. Это ж город русского позора. Город, который никогда не... Это город русского позора. Тобто це наскільки треба було перевернути всі ті війни, де Севастополь був постійною війни, вони всі ті війни програвали. Так. Вони постійно Севастополь здавали, причому по-підлому здавали, але образ лишили. Треба так вміти, правда? Тут треба повчитися в них. От так я думаю. Справді так. Тому від 1783 року, там, звісно, що в Криму починаються дуже великі трансформації. Вони йдуть поступово. І туди приходять люди, які і не хотіли розуміти, куди вони прийшли. Вони не хотіли бачити високої культури, яку мало на той момент Кримське ханство. Це була високо розвинута культура. Це було купа освітніх закладів, медресе. Мектеби – це там, де вміли читати, писати з маличку величезна кількість людей. Це філософи, але мусульманські філософи. Ми тепер уже про них знаємо. У нас є дослідження Михайла Якубовича. Філософська думка Кримського ханства. Да. Знаходьте, читайте. Да. Вони ж не збираються в те. Далі вони не збираються розуміти, а як існує така достатньо розвинута освітня система. От просто взяти, порахувати, я не буду зараз то рахувати, це треба окремо, да? На кількість населення приблизно, порахувати кількість навчальних закладів і подивитися рівень освіти. І я думаю, припускаю, що ми побачимо дуже високий рівень освіченості кримсько-татарського населення на кінець XVIII століття. І порівнюю з центральними губерніями Російської, те, що ми називаємо Російською імперією. Для Російської імперії ми були розбойниче гніздо, як логово розбойників, яке треба
Швидко змести. Образ, який вони починають створювати. Правильно? Вони починають створювати, і цей образ створиться тоді, коли взагалі починає творитися історія як наука. Тому що 19 століття якраз виникають в Російській імперії університети, там створюються кафедри, починають писатися історія, і вона відразу пишеться так, як їм треба, враховуючи всі ідеологічні настанови. А що треба, як це вибудувати в один ряд? Та ідеально, бо, по-перше, треба виправдати це завоювання. Всі завоювання тої доби, там, де династичні претензії, вони мали доказати, що вони мають на це право. Так. Вони не могли йти просто так, я хочу, я воюю. Це теж право крові, його ніхто не відміняв, завоювання і так далі. Але європейські володарі трошки в інше гралися. Вони хотіли показати, що ми маємо право. От тому вони і відшукують там Херсонес, відшукують там ще якісь давньогрецькі міста, їхні пам'ятки, що ми маємо на це право. Тут, ми маємо на це право, тут християнське щось було, тут раннє і так далі. Це наше, як це те, на чому виросла потім європейська культура. Європейська, але Росія тут при чому? В чому Росія до Європи? Що вони повдягали при дворі імператорському сукні європейські? Але що таке Росія? У нас дуже багато відкритих питань, на які ми не знаємо до сих пір відповіді. І коли вони приходять в Крим, вони починають, що вони роблять? Вони руйнують, вони землеволодіння, роздають землю, правильно? Роздають землю своїм людям направо і наліво, всім високим російським сановникам. Роздають, порушуючи всі правила межування. Що було в Кримському ханстві? Вони то все нищать. Вони нищать просто самі основи цього існування. І поступово воно все занепадає, але не так швидко. І тоді починається те, що ми на сьогодні називаємо прихованою депортацією. Тобто їм не говорять «виселяйтесь». Але саме, знаєте, ці моделі до переселення цілих народів, вони їх тут роблять. Християн переселили, там греків переселили, вірмен переселили. Це значить, що Кримом рухають туди-сюди цілі юрби народу, яких вигоняють з їх місць. Тобто є картинка, що так може бути. І відповідно, значить, самі А їх же ще виселяли під дуже благими намірами, щоб захистити християнське населення Криму від, від імовірного нападу мусульман, чи... Вони там століттями жили, і ніхто ні на кого не нападав. Так. Нормально там жили собі, і співіснували, і прекрасно, вони ж не хотіли звідти виселятися. І це була просто каральна акція під керівництвом їхнього відомого генералісімуса Суворова. Пані Світлана, розкажіть трохи про Кримську війну. Що вона означала для Криму? От не з точки зору Лондона, Парижа, Петербурга. Що для Криму вона означала? Для Криму абсолютна біда, тому що окупована територія, йдуть бойові дії на теренах саме Криму. Нагадаємо, що Кримська війна то є 1853-56. І війна, яка більше називається Східна, яка йде в різних куточках, не тільки в Криму, але Криму досталося більше всього тільки за рахунок того, що там йшли бойові дії. Значить, відповідно, це знов величезні міграційні потоки кримсько-татарського населення, яке, звісно, нікому не потрібне. Вони йдуть від війни. Хтось не йде від війни, бо хоче бути на своїй землі. Значить, якщо вони лишаються на своїй землі, як їх потім назвуть? Колаборантами. Правильно? Їх назвуть колаборантами. А вони просто хотіли їсти, пити і так мусили просто собі жити. І, відповідно, потім, коли все це закінчується, коли повертається російська влада, от тоді найбільша міграційна хвиля. Тому що тоді вже кримські татари зрозуміли, що їх зараз звинуватять в усьому, що їх звинуватять в програші. Нагадаю, що Кримську війну, оцю величну, яку вони понаставили скрізь пам'ятників, вони її програли. Всю війну програла Росія. І потім реформи нарешті в Росії почалися, знамениті реформи Олександра II, коли вони стали хоч щось перетворювати в тій Російській імперії, коли вони зрозуміли, що вони вже програють всім. Просто всі сусідні країни, вони їм програють, треба щось робити. Але от поразку завжди треба на когось списати.
і от в когось звинуватити. І тоді вони розуміють, що це мають бути кримські татари. І кримські татари, звісно, це відчувають як найменш незахищений, бо хто їх має захищати. І починається їх кілька хвиль в 19 столітті переселень, але це наймасштабніша хвиля переселення. Я намагалася подивитися цифри. Я знаю, що західні дослідники займалися цим, західноєвропейські дослідники. Та цифра, яку я побачила після Кримської війни, це близько 200 тисяч населення. От коли здається, що народ переживає не найкращі свої часи, раптом з'являється така фігура, як Ісмаїл Каспринський. Не раптом з'являється. Звідки взялась ця людина і чому от він зумів запропонувати нове бачення майбутнього? Я часто над цим думаю, як таке буває. Ви знаєте, як таке родиться в Україні, говорять. Як таке родиться? От інколи таке народилося, от як Ісмаїл Каспринський. От пощастило народу, бо в такий момент от він народився. Але насправді він потрапив в той момент, коли от їх родиться по світу в багатьох народів. І він в такій дуже добрій кампанії. Я завжди думала, яку кампанію йому пошукати. Це прямо в найчорніші часи для народу з'являється, да? Завжди з'являється такий Данко. У українців з'являється Драгоманов, який має псевдоним Толмачов, припустимо, Толмач. Угу. Не нагадує вам нічого? Перекладач. Драгоман. Терджеман. А Драгоман? Драгоман, чуєте? Драгоман. Перекладач. Це прізвище нашого Михайла Драгоманова, великого українського інтелектуала, який дав купу учнів і пішло українське національне відродження новим витком. Михайло Драгоманов, тут є десь недалеко університет імені Михайла Драгоманова. Да? Це просто велетень української думки, який є дядьком Лесі Українки і так далі. От этот Михайло Драгоманов. І це один і той самий час. І він, мало того, що він Драгоман, перекладач, він бере собі псевдонім, і там є Толмач, тобто він розтлумачує народу, що є. То саме робить Ісмаїл Каспринський. Це так дивно інколи спостерігати, от як все в житті перевертається. Як імперія, коли вона хоче зробити одне, і от вона маркує там свою територію, припустимо, якось вона її маркує. А як потім проходить наступне покоління, і ці імперські маркери слугують абсолютно іншому. Тому що з'явилась інша людина, з'явилось нове середовище, з'явилась там якась нова суспільна ситуація, освітня ситуація. От Каспринський. Це геніальна людина. Це геніальна людина. От як в той момент я займаюся переважно ж українською історією, от я знаю, так би мовити, пантеон українських геніїв того часу. Да? От Каспринський – це абсолютно геніальна людина, яка поєднала, от тут кримським татарам, скажу чесно, повезло набагато більше, ніж українцям, тому що українські інтелектуали, вони були менш практичні. А Ісмаїл Каспринський – практик. І практик, ця геніальна людина, він починав зі шкіл. Чому його ідеї викликали такий резонанс у мусульманському світі? Якщо дивитися на весь цей мусульманський світ, то тоді знов-таки Каспринський є практично, він не є таким уж прям піонером, він є в колі, тому що є Аль-Афгані, є Абдо, тобто є мусульманські інтелектуали тогочасні, які є в Стамбулі, які є в Каїрі, які займаються цими ж самими питаннями, і вони відповідають на головне питання, а як так сталося? Що ми опинилися в стані абсолютного зубожіння. І європейці крутіші в усьому, і вони мають на це право, тому що дійсно розвинути, дивіться, в них там залізниці їздять, в них там ще зараз ще трошки радіо з'явиться, це практично той час, який французи назвали Беліпок, прекрасна епоха. А мусульманський світ абсолютно повністю весь просів. І вони намагаються відповідати питання, чому. Коли вони відповідають на питання, вони бачать, що перше, що є, то є освіта і наука. І наука на той момент мусульманами абсолютно втрачена.
освіта на найнижчому рівні, і перетворилась від цієї тої тригонометрії, нічого не лишилося, і перетворилося все на рівень, що це просто зазубрювання тексту Корану в Мектебе там і так далі. Тобто дуже така примітивна, консервативна освіта, яка дуже дисонує з тим, що є в Європі. І очевидно, що з цим треба щось робити. І він починає думати, що робити, і розуміє, що людям треба дати освіту. Реформація. Реформація, так. Да. А можна, тобто він намагався врятувати народ через освіту. Ви про кримсько-татарський. Так. Можна сказати. Я думаю, що я не знаю, чи ставив це. Ми ж не можемо сказати, що він прям ставив такі завдання. Насправді, хоча я думаю, що можемо, але дуже він же бачив. Треба почитати просто дуже сильно самого Гаспринського і шукати відповідь, от прям там в листах скрізь на це питання, тому що я бачу набагато більше. Це не просто кримсько-татарський народ, це набагато більше. Це от така собі встряска для всього мусульманського світу, передусім для тюркського, але кримсько-татарський є в центрі. І тепер дивіться, що він робить. От що він робить? Він міняє карту, геополітику. Де це все є? Бахчисарай. Де є центр його реформ, правильно? Де є центр, де буде він випускати газету «Терджеман»? Це є Бахчисарай. Що таке Бахчисарай на момент кінця 19 століття? Столиця. Маніпусіньке містечко. Це ж не Симферополь, не щось там ще, де всі адміністративні структури, це маніпусіньке містечко. А він цьому маніпусінькому містечку закладає газету і починається оцей колосальний рух, він йому повертає статус. І ту газету вже читають від Бахчисараю до... І в Каїрі, і всі і в Середній Азії читають, але видається вона в Бахчисараї. І Бахчисарай є центром. І це центр, це знов повернули туди, це був геополітичний центр, це столиця Кримського ханства. От що він робить. Він формує, він читача робить. Він робить читача. Але тут в Криму він показує, як робити читача по всьому тому світу. Допоможіть йому читати. Допоможіть зробити так, щоб читати могли всі. Треба розробити метод, як навчити читати, бо з цього ж джадід, новий метод. Значить, як навчити читати так, щоб читали всі. Перша відповідь – треба читати рідною мовою. Ти не навчиш читати чужою мовою людину. Не навчиш, треба читати рідною мовою. Все це відразу іде тут, як тут, поруч із відродженням кримсько-татарським. А як Росія почувалася з таким діячем, як Гаспринський? Ким вони вважали його? Корисним реформатором? Проблемою якоюсь? У мене інколи враження, що вони його якось пропустили. От мене теж. У мене є тут така цитата в книзі, де от якось, я навіть не знаю, як її так випадково знайшла, де дуже такі відомі в лапках люди Російської імперії, Ільмінський, Побєдоносцев, це такі чиновники високого рангу Російської імперії, які займалися освітою і колоніальними практиками, скажімо так, які намагалися уніфікувати, завоювати культурно, якось повністю придушити всі ці завойовані народи. І не своїми прізвищами, так? І от вони там пишуть один одного, і він йому пише, що слухай, щось тут не те в Криму, і Гаспринський, він робить якраз щось не те. Якраз там така цитата є, яка доказувала одну основну мою думку, я хотіла щось собі довести, чи правильно я сама так оцінюю романи Гаспринського, чи він сам себе оцінював там. І потім я читаю, що те саме пише Ільмінський. Але натяк там такий, що в Криму щось починається незрозуміло, і що цього Гаспринського він починає, з сучасними словами ми б сказали, що якийсь там сепаратизм. Да? Тобто, якщо б це було сьогодні, то його б звинуватили в сепаратизмі. Але от у нього вийшло. При всьому тому, що вони його підозрювали, вони його не покарали. Тому що інших джадідів в цей же самий час
Якщо йти там далі до сибірських просторів, кудись в Середню Азію, там, де Центральну Азію, да, там, де теж виникають осередки джадідізму, освіти. Так. Ну, вони ж були репресовані, школи були розігнаті, люди були заарештовані і ув'язнені. Був Бібу, здається, прізвище дуже відоме таке було його медресе. Це Удмуртія, це територія Удмуртії. І в нього був дуже відомий такий освітній заклад, але він був не просто закритий, його заарештували і ув'язнили. А я читав, що, перепрошую, що перебив, я читав, що от чомусь лише Терджіману дали існувати, а ті ж самі схожі видання в Татарстані і так далі, їх дуже швидко приглушила імперія. Не можу відповісти. Чесно скажу, для того, щоб чітко не надумувати чогось, да? А це треба просто сидіти в архівах, або в архіви нас зараз ніхто не пустить в російське, або шукати вже в тих джерелах, які надруковані, і шукати там відповідь, чому. Чому чи вони думали, що це ними контрольоване? Чи, припустимо, тому, що знов-таки вони давно вважають Крим своїм, бо це іде від кінця 18 століття, а це тільки новозавойовані райони, і з ними ще треба бути обережно. А ці вже начебто слухняні, бо, дивіться, вони вже практично 100 років з нами, а 1883 рік, рік відкриття Терджиману, да, здається ж такий, це якраз 100 років від 1783. То вони з нами 100 років, від них ніякої проблеми, від кримських татар, ніякого хлопу, то і хай собі роблять, що хочуть. Щоб не підняли там якусь бучу, да? Вони не піднімуть, бо вони вже і так 100 років нічого не піднімають. Значить, з ними все в порядку, вони не відчувають від них загрози. Можливо, це припущення моє. Тому що такого плану щось було з українцями, були українці і поляки. І поляки піднімали повстання, українці не піднімали повстання. Значить, тих заарештовують, там щось роблять, українцям щось дозволяють. Але коли вони бачать, що поляки вже роблять ще більше і більше, тоді вони лякаються і думають, ні, ми заборонимо зараз українську мову, бо від них буде клопіт, да? Від них буде такий самий клопіт, як і від поляків з часом. До речі, про освіту, Гаспринського і освіту. Одна з найсміливіших його ідей стосувалася жінок. Чому питання жіночої освіти стало для нього таким важливим? Це ж радикально звучало тоді. Жінку треба шукати. Донька його продовжила. Ні, я думаю, що все почалося від дружини. Оці Акчуріни, за гроші якої він і зробив Терджиман, правда? Так. Це ж був, що там, чи її посаг, чи її прикраси, бо я по-різному читала, тому що не вистачало грошей для того, щоб запустити все це видавництво. Казанські татари, забув, як автор називається, випускав брошурку таку про Гаспринського. І вони прям дуже тим моментом пишаються, що... Що це не наші гроші, да? Що це не наші гроші. На гроші Акчуріна, Терджиман. Було засновано Терджиман. Це прекрасно, взаємодопомога. Добре, але тут ви могли свої гроші і там витратити, в Казані, і заснувати. Але ж у вас не вийшло, а тут в Криму вийшло. Витрачайте там, прошу, раз у вас їх так багато. Да? Вони ж не останні копійки віддали. Але, значить, потрібно ще якесь певне середовище, яке сприйме ці реформи. І ви можете собі уявити жіночу освіту. Це ж треба, крім того, щоб відкрити ці школи для дівчат. Спочатку чадру зняти, а потім уже школи піти. Відкрити і умовити батьків віддати. Так. І це, наскільки я розумію, це його сестра ще Гаспринського. Вона мала таку школу. Так. Туди ходила його донька Шефіка Гаспринська, вона ходила якраз в школу. Але це ж не для одної Шефіки. Він робить приклад. Він хороший, успішний приклад, тому що він же не просто інтелектуал якийсь божевільний. Да? Він мир Бахчисарай був. І противників серед кримсько-татарського народу багато було його, дуже багато. Да. Вони називалися, якщо ці називались джадіди, то ті називалися кадіміти. Як? Кадіміт. Ті, що за стару освіту. За старі закони. За старі закони. Над ними дуже глузувала Російська імперія, повну малювали якихось там карикатур на них. А це Крим.
А Крим ближче до Європи. А це тут Чорне море і Середземне море. Це тут, де все життя вирує всі століття, правда? Значить, це ближче до реформ. Ми бачимо поруч купу різних народностей. Є успішні приклади. Врешті є Османська імперія, епоха Танзимату, безкінечного реформування. Там, де десятиліттями все реформують і постійно критикують реформи, незадоволені. Але вся імперія в очікуванні реформ. І це ж теж ті слова, що творять. Да? Значить, давайте і ми собі будемо щось реформувати. І вони ближче в цьому всьому, вони просто більш благодатне таке середовище для того, щоб сприймати ці реформи. Тому що це ж не поодинока. Да? Відкрити школу – це значить умовити батьків віддати туди дитину. І не забрати через день. От. І тоді ми виходимо на більший глибокий рівень, не знаю, вам сподобається чи ні, роль жінки в мусульманській родині. Вона не така, як собі думають європейці, що вона прям там така вся нещасна. Ні, це не про кримськотатарську жінку. От. Виходили, так. От вам відповідь на питання. Якщо пішли дівчата, да, якщо на це все погодились, значить вони хочуть, щоб наперед у них як мінімум їхні матері, або матері там їхніх онуків, да, були освіченими жінками. Все. Це розумів Гаспринський, і це розуміли всі ті, які були поруч з Гаспринським. От сьогодні ім'я Гаспринського часто згадують, а чи ми розуміємо масштаб його спадщини? Ні, це абсолютно була геніальна людина. Я не знаю навіть, наскільки він сам розумів те, що він робить, ті процеси, які він починає. Він накреслює нову географію. От я вже, як сказала, з центром в Бахчисараї, але це дуже широка географія, там, де ходить його газета «Терджеман». Да? Паралельно він запускає процеси, які, здавалось би, не дуже мали бути характерними для мусульманського світу, але це національного відродження кримсько-татарського народу, бо мова. Да? Мова і освіта вже. Освіта. Я подумала, що знаєте, чому, можливо, Терджеман не заборонили в Російській імперії? Тому що він виходив двома мовами, і одна ще була російська. Це був крок для того, щоб не закрили. Не закрили. Це була, тому я і кажу, що він просто дуже успішний практик. Він знав, значить, як обійти якісь імперські моделі, да, як щось придумати таке. Він російську мову для цього вивчив дуже добре. Так, да. Розкажіть про свою книжку, яку ви тримаєте в руках. Знаєте, я ніколи не думала, я сама інколи дивуюсь, боже, як я могла написати книжку про Гаспринського, я все життя іншим займалася. Мені подарували його роман. Видавництво «Майстер книг». Я була на презентації. Мулла Аббас називається. Мулла Аббас. Або «Французькі листи». «Французькі листи». І я виступила там на цій панельній дискусії, мабуть, їм сподобалось, і вони мені подарували. І я собі стала читати. Я теж ніколи не читаю художньої, бо нема коли, а тут я стала читати. І коли він мене так захопив, я прям, як я в дитинстві лежу і читаю книжки, але я от себе відчуваю, це те ж саме, це якесь дежавю, у мене те самі емоції, я прям захопилась, і де що відбувається з тим героєм, я прям так за нього переживаю. І я розумію, що все це зі мною вже було в житті, і що це пригодницький роман. Ой, де ж тут таке було? І оце, значить, він перемістився в якусь дивовижну країну. Ой, та це ж теж вже було, це всі пригодницькі романи. І потім уже, ладно, я починаю гуглити, думаю, то що ж це таке? І я потрапляю, що виявляється, існує цілий блок романів, які називаються «Загублені світи». Існує ціла там сторінка, де завгодно, в Вікіпедії навіть можете погуглити «Загублені світи», «Lost World», цілий жанр, цілий Конан Дойл, Жюль Верн. Назву жанру якраз дав Конан Дойл, але... І потім я дивлюсь, боже, їх всі вивчають, літературознавці вивчають, географія є, по країнах розписали. А де там Гаспринський? А його там немає. І от тоді я це стала так розкручувати, і в мене вийшло, я сама прям захопилась, вийшло так цікаво, тому що там тут такі цікавезні сюжети. І сам Гаспринський, коли ти ставиш географію його роману, в його романі є своя географія теж. І є інший центр. Це
практично, знаєте, як колоніальний роман навпаки. Отак тринь перевернули, тому що Хагард з купальнями царя Соломона, а кого ми там згадали, Конан Дойль з загубленим світом. Це колоніальні романи. Це маркери, які ставить Європейський центр на те, що вони хочуть завоювати. А що робить Гаспринський? Він приїжджає, значить, його герой їде з Туркестану, приїжджає сюди, там, в Одесу. Одеса і далі поїхав. І він опиняється в Альгамбрі. І от тоді просто ще оця образ Альгамбри для всього мусульманського світу, він ще зіграє. Я починаю, він ще зробить свою роль, він живий, збережений, дуже красивий, але ми маємо кримську Альгамбру. І я піднімаю біографію Гаспринську, думаю, та от же вона. От ясно, чому він так зробив, тому що в Криму є своя Альгамбра. Так. Просто по сусідству. Отут його маєтності, отут маєтності Воронцових. І там був збудований цей красивенний палац, який теж ще зіграє. Теж ще зіграє. Тому що він будований в неомавританському стилі. Це теж маркер. Маркер такий колоніальний, імперський. Угу. Імперський. Він так і Воронцов у нас так оцінюється. Тепер він мене не відпускає. Це буде наступний мій сюжет. Я хочу подивитися на цей палац, на Воронцова і чого він його будував. Тому що те, що я зрозуміла, що це, звісно, маркер. Це, звісно, імперський маркер. Тільки не Російської імперії. Так. Тільки не Російської імперії. От і все. І тоді це нам дає знов ще одну відповідь на питання. Ще одне питання. Не відповідь ще поки, а питання. А що таке Російська імперія? І хто ці люди, які нею керують? Але Гаспринський, як людина абсолютно геніальна, людина, яка дуже така чуттєва, чутлива, як правильно сказати, до всього того середовища, в якому він зростав, до Криму, якого він бачив. Правильно? Це настільки його надихнуло, настільки це все його надихнуло, от, що він це потім отак от красиво показав. Я всім дуже раджу цю книжку. І, до речі, у вашій книжці сам роман «Французькі листи», він теж щедро є, тому це 2 в 1. Це геніальний маркетинговий хід видавництва і видавчині. Прекрасне видавництво «Сафран», дуже хороше. Це вона каже, слухай, давай разом видамо. Кажу, давай. Це буде просто прекрасно, тому що, може, хтось і зрозуміє, якщо б я писала передмову, я б сказала, читайте спочатку другу половину книги, там, де роман Гаспринського, а потім, можливо, так. Якщо Гаспринський жив би сьогодні, що б його здивувало більше? Сучасний світ чи те, що його тексти актуальні досі? Сучасний світ його б не здивував, я думаю, тому що він був людина, яка бачила вперед трошки. Да, і готова до прогресу. І якщо ви почитаєте його роман, і почитаєте, а це 1880-ті роки, і почитаєте, що там, де йде його герой, він іде, і світло загоряється по мірі того, як він іде. Це у нас скільки років з'явилось, да? От що такі от з індикаторами всі ці лампочки. А у нього, це є в романі кінця 19 століття, тому як людина, яка жила в час дуже швидкого такого прогресу, він би на нього подивився на новий виток. А от те, що його читають, я думаю, що він був приємно втішений тим, що і читають його романи зараз. Але його ідеї, вони ж допомогли сформувати національний рух. І сучасний в тому числі. Кримсько-татарський, звісно. Тому що, оце взагалі нікуди не дівається. Тому що коли ти робиш такий інтелектуальний осередок, підкріплюєш його друкованим словом, ти його випустив. І воно починає жити своїм життям і шириться. І жити в такій геометричній прогресії, і ми маємо наступне покоління, яке робить там перший Курултай в Криму, правильно, куди Шафіка, до речі, його донька виходить. Незважаючи навіть на той кошмар, який трапився в Криму в лютому 1918 року, коли був убитий Номан Челебіджиган, розігнали весь цей Курултай. Але ми бачимо потім 1920 роки, коли період коренізації і знов виростає, і продовжується, і все це.
І далі, от, як би не намагалися знищити, який би каток тоталітарний не проходив, але воно живе. Ідея не згасне. Дуже вам дякую за цікаву розмову. Шкода, що не можемо ще пару годин поговорити. Я вам дякую. Да. Дякую за цікаве питання.